АНГОЛОН Неприборкана АНЖЕЛІКА КНИГА ЧЕТВЕРТА, ЧАСТИНА ТРЕТЯ Верховний Євнух. РозДІЛ 57. Приголомшена і Розгублена Анжеліка Переступила через бездиханне тіло верховного євнуха. Вона пройшла через дверцята, які патюрель замкнув так ретельно, ніби спеціально був приставлений до них. Вони через кілька хвилин промайнули в тіні стіни перед площею, що біліла під місяцем, яку вони мали перетнути. Потім колін патюрель схопив молоду жінку на руки і, не кажучи ні слова, потяг через освітлене місце. Він стрімко здолав площу і штовхнув свою супутницю, немов у воду, у рятівну тінь. Тут вони знову зачекали, прислухаючись. Все було тихо. Єдиний страж, який міг помітити їх, Щойно упав зі стіни. Вони пройшли під склепінням воріт. Анжеліка спіткнулася через щось м'яке. Це було тіло іншої людини, якій колін патюрель встромив ножа у спину, коли йому треба було проникнути за останню огорожу. Потім вони відчули нудотний запах. Ціла гора нечистот височила на задвірках. Анжеліка змушена була піднятися на неї слідом за своїм провідником. Він пробурчав. Нема нічого кращого, щоб замести сліди. Запахи змішуються, і якщо завтра вони пустять собак, Анжеліка не питала пояснень. Вирішивши тікати, вона заздалегідь була згодна на все. Колін взнув у мулистий стічний канал, яким спускали воду, щоб змивати нечистоти. Це мало допомагало, тож їм було краще не бачити того, що під ногами. Хлюпаючись по брудові, одурманені з смердючістю, вони на силу пробралися вперед. Ковзаючи, Анжеліка чіплялася за лахміття супутника, а він одним рухом ставив її на ноги. Коли він піднімав її, їй здавалося, що вона важить не більше соломинки. Вона згадала, що про силу короля бранців розповідали легенди. Жінки з гарему одного разу бачили, як він звернув шию дикому бику. Проти якого його випустив із голими руками Мулей Ісмаїл. Здається, тут, прошепотів він і метнувся у темряву. Анжеліка залишилася сама. Де ви? закричала вона. На горі давайте руку. На горі. Анжеліка підняла руку, її схопили, вона злетіла вгору і виявилася на гіляці великого дерева. Теж непоганий спосіб замітати сліди, а, малечо. Тепер увага. Потім був складний трюк, у якому Анжеліка грала роль громісткого пакунка, який піднімають, розгойдують і кидають через стіну. Злегка забившись, вона опинилася на купі свіжої трави. Колін патюрель зістрибнув поряд із нею. Ну що, крихітко, ціла? Ціла, А де ми?» у садах родані». Це один із ваших спільників? Ні, скоріше навпаки. Але я знаю це місце, я будував будинок родані. Ось ті вогні, що видніються крізь листя, це тераса. Якщо пройти через сади, то не треба перетинати все місто. Анжеліка відчула напад нудоти від запаху, що просочив її одяг. Вони безшумно прослизнули під гілками оливкових дерев, що ростуть уздовж задньої стіни. Раптом з боку будинку пролунав дзвінкий гавкіт собак. Колін патюрель завмер. Гавкіт посилювався. Собаки хвилювалися, почувши чужинців. За деревами не було видно, що робилося біля будинку, мешканців якого потривожив собачий гавкіт, але вогнів явно побільшало. Слуги запалили смолоскипи, перегукуючись арабською. Здається, вони влаштовують облаву в саду, прошепотіла Анжеліка. Цього слід було чекати. То що ж ми робитимемо? Не бійтеся нічого крихітко. Цієї хвилини Анжеліка зрозуміла, чому за 12 років полону серед тисяч невільників різних племен і різного походження, що наповнювали міську каторгу, нормандець колін патюрель набув такого впливу. Один голос, чого вартий спокійний, переконливий, з легкою хрипотою, голос людини, яка не знає сумнівів і страху. Атлетичний склад коліна Патюреля, його звички та погляд доповнювали це враження могутності та досконалості. Такому не треба боротися із самим собою він не тремтітиме і не вагатиметься. Анжеліка відчувала, у цих широких грудях серце завжди б'ється рівно, кров рідко прискорює свій біг. Така виняткова врівноваженість, простий мужній розум, ось сила здатна протистояти самій смерті. Колін патюрель був надійним, наче незламна скеля. Проте становище було запеклим. Слуги взяли двох чорних шукачів, які загавкали першими. Під керівництвом хазяїна будинку вони почали прочісувати алеї саду. Собаки тягли прямо до місця, де знаходилися втікачі. Все виразніше долинали голоси, які наближалися, і навіть тріск палаючих смолоскипів. Крізь густе листя вже можна було розглянути їхнє полум'я, що хвилювалося, та іскри, що відлітали. Ми загинули, видихнула Анжеліка. Не бійтеся нічого, крихітко, закутайте обличчя покривалом і щоб не сталося мовчить, підкоріться мені. Він підняв її на руки, обережно та владно поклав на мох. Його тіло завадило їй побачити різке світло, що осяяло глибину гаю. А відчуття, яке вона зазнала від дотику його м'язистих грудей і бороди, що лоскочуть її обличчя, позбавило інших хвилювань. Вона здавалася птахом у його вузлуватих руках. Він міг би придушити її одним рухом. Вона задихалася, відкинула голову, щоб набрати повітря, і не змогла стримати стогін, що виривався. Їх оточили, обмінюючись вигуками арабською. Вона чула лайку господаря, глузування, слух. Хазяїн будинку став штовхати коліна патюреля ногою. У відповідь нормандець, підвівшись, вигукнув французькою. Ох, Жозефе Гаяре, невже ти не будеш поблажливий до бідних закоханих? Господь свідок, я не маю десяти жінок, як у тебе. Родані, а це був не хто інший, як Жозеф Гаяр. Віровідступник француз, що служить на військових складах, вийшов із себе. В сказі він став тикати зухвалого бранця кулаком. Ах ти, розпуснику, я навчу тебе блукати в моїх садах. Коли ж ти поплатишся за своє пекельне нахабство, коліне патюрелю, ти забув, що ти раб, ти. Я чоловік, як і решта, і француз, як ти сам, та годі тобі, добродушно відповів нормандець. Ну ну, друже, не станеш же ти влаштовувати скандал через цю миленьку, яка підвернулася мені нещасному рабу, адже я навіть не знаю, якого кольору у неї шкіра. Я завтра розповімуся султанові. Тобі треба, щоб тим, хто мене стереже, відрубали голови, а мені султан всипить не більше двадцяти палець. Ми з ним ладні. Коли мені вдається добре організувати роботу, він знає, що немає для мене кращої нагороди, ніж послати до мене одну зі своїх занедбаних мавританок. Адже мені не личить бути розбірливим, чи ти іншої думки. Але чому ж у моїх садах? заволав ображений Родані. Травичка тут м'якенька, та й товариші не заздрять. віровідступник знизав плечима. Товариші, то я тобі й повірив. Якщо серед цих негодованих, задавлених роботою кляч хтось зберіг потяг до жінки, то тільки ти, жеребець ти такий, щоб тобі здохнути. Ти єдиний, кому треба. Ну, ось, друже, ти все й зрозумів. Кюрей з нашого села мене попереджав, коли мені ще тільки зрівнялося 15. Коліне, сину мій, тяганина погубить тебе. А ти пам'ятаєш, як ми гуляли в кадіксі під час зупинки в порту, коли ні, не пам'ятаю. Заревів віровідступник. І хочу, щоб ти забрався звідси. У моїх садах. Стривай, стривай, а як же ти сюди проник? Через задні двері. Запор мені знайомий, я сам його вставляв. Бандит, завтра ж примушу його змінити. Під градом паличних ударів коліна Патюреля та Анжеліку погнали до дверей у глибині саду. Вони були замкнені, але слуги, роздратовані подією, що ставила під сумнів їхню пильність, не стали шукати пояснення цьому. Їх відчинили обох грубо виштовхали на темну вулицю. Далі колін патюрель йшов першим, вона трохи позаду. Їхній шлях проходив по хитрому сплетінню вузеньких вуличок, що нагадали Анжеліці лабіринт, де вона заблукала в Алжирі. Її провідник пробирався впевнено. Але їй здавалося, що цьому лабіринту не буде кінця. Коли ми вийдемо з міста, прошепотіла вона, а ми не виходитимемо з нього. Він зупинився і постукав у якісь двері. Незабаром поруч із нею відчинилося вікно, забране гратами і фарбованими в червоний колір, освітлене ліхтарем. Після короткої розмови їм відкрили. Анжеліка побачила чоловіка у чорному, з подовженими оксамитовими очима. Він був у ярмолці. Це каян, зять старого саварі, представив колін Патюрель. Ми в Мелаху, єврейському кварталі. Тут безпечно. Інші втікачі чекали в сусідній кімнаті, осяяній дивовижними венеціанськими лампами з кольоровим склом. Їхні райдужні відблиски підкреслювали малопривабливий вигляд блідих, порослих щетиною осіб печчиніну, венеціанця маркіза де Кермєва. Франсіса Арлезіанця, Жака Дарастегі, старого Колуенса та Жан Жана Парижанина. Всі вони зараз здавалися анжеліці нікчемними покидьками людського роду. Вона стояла, притулившись до притолоки, коли колін патюрель розповідав компаньонам про свою виласку. Вона чула, як вони стрибали від сміху, коли він описував випадок у садку родані. Що буде, коли вони зрозуміють? Що ти був із головною фавориткою Мулея Ісмаїла. Вони повернули до Анжеліки сміливі обличчя, але вираз веселощів на них відразу згас. Жан-Жан парижанин свиснув. Фю, здається, кепська справа. Вона поранена? Ні, це кров головного гаремного демона, якого я пернув ножем. Анжеліка оглянула себе. Вона була вимазана кров'ю та брудом. Увійшла молода єврейка з незакритим обличчям, обрамленим прикрасами, що звисали з головного убору. Вона взяла Анжеліку за руку та відвела до сусідньої кімнати. Там над балією з гарячою водою підіймалася пара. Анжеліка почала роздягатися. Єврейка хотіла допомогти їй, але та відхилила допомогу. Вона почувала себе огидно. Її руки стиснули покривало заплямоване кров'ю. Вона силою притиснула його до грудей, їй бачилося величезне мляве тіло мага. Не питай ні про що, зелено око, знай тільки, що зірки не збрехали. Сили покинули її, і вона розплакалася. Сльози лилися потоками, поки вона, стоячи над балією, відмивала зі своїх одягів кров верховного євнуха Османа Фераджі.